Давайте так. Якщо на вас не нападало, це добре. А ось історії тих людей, на яких нападали ворони, вони досить моторошні. Тож можемо продовжувати обговорювати цю тему. До речі, у нас вже на зв'язку орнітолог Марія Микитюк. Пані Марія, вітаю вас. Підкажіть, будь ласка, чому ворони нападають на людей? Ну, взагалі, тут немає жодної містики, все доволі науково обґрунтовано. Це відбувається лише у період розмноження та вигодування малюків. І ворони не мають на меті надати агресію чи завдати якоїсь шкоди саме людям. Вони просто територіально захищають своє гніздо та свою малечу. Це відбувається лише один місяць весни, коли починається ось цей період гніздування. І ніякої містики, в принципі, в цьому немає, і агресії тим паче. І виходить, що цей місяць якраз таки зараз. Так, якраз таки зараз, і навіть в Києві нещодавно телефонувала мені завідувачка садочка дитячого, і їм довелося перенести випускний садочку з однієї локації на іншу, через те, що саме в тій локації гніздяться ворони, які дуже агресивно захищають своїх малюків. Але вони не мають на меті атакувати людей, вони мають на меті лише захищати своїх малюків. Але дійсно, під час цього захисту вони поводяться агресивно і можуть травмувати людей. А чи можуть... Так. Наскільки серйозної шкоди вони можуть завдати, заподіяти людині? Ну, звичайно, якоїсь там дуже великої шкоди не можуть. Вони насправді дуже люблять там гілля дерев, шишки скидати на голову, відганяючи людей від гнізда, відганяючи від малюків. І, в принципі, якщо людина це швидко зрозуміє і піде, то ніякої шкоди не буде. Але телефонують мені люди, які до під'їзду дійсно заходять і накидають там шкіряну куртку на голову через те, що ворони просто там маневрують і намагаються схопити кігтями і прогоняють людей, але треба розуміти, що вони не проявляють агресію до людей. Це зараз просто така обставина, коли вони захищають свої гнізда. Окей, уявімо, а що... Та, уявімо, що все ж таки напад вже почався, так, ось така, ну, напад, окей, не напад, а захист своєї території розпочався. І захист. Як захиститися людині від захисту ворони? Так, насправді треба просто швидко відходити, тому що ворона не відчепиться до тих пір, поки ви не відійдете на безпечну відстань від її малюків. Тому один варіант – накрити чимось голову і відходити. Можливо, серед ваших знайомих є такі люди, яким ворона накаркала лихо? Я таких не знаю просто. Ні, насправді це містика, насправді ворони нічого такого не можуть зробити. Я орнітолог і спостерігаю за ними вже приблизно 10 років, і крім щастя і радості спостереження, вони нічого не приносять. Крім того, вони дуже розумні та кмітливі птахи з чудовим почуттям гумору. Якщо не чіпати їх ось цей гніздовий період, вони приносять дуже багато радості, коли ти за ними спостерігаєш. У вас, до речі, там ми бачимо дуже багато птахів. Чи є у вас ворони і маленькі вороненята, можливо? Так, дуже багато. Хочу якраз вас познайомити з маленьким вороненням на викормі. Ми не забираємо з дикої птахи. Так, ми не забираємо з дикої природи здорових малюків, але це так трапилося, що спиляли дерево і гніздо впало, тому довелося забрати його на вигодування. Слухайте, ну взагалі такий... Ось тут у нас він дуже гарний. Дуже кмітливий, якщо ви побачите, в нього просто чудові блакитні очі, він у нас розумничок, добре їсть, добре росте. Після того, як я його вигодую, я буду його дичати і відпускати в дику природу. Ви бачите, жодної агресії він не проявляє, тому що це, в принципі, добрий, розумний птах. Але чекайте, Марія, зараз виходить, що ви його оберігаєте, ви його захищаєте, то, можливо, ви будете агресивно поводитися до інших людей навколо. Так, насправді... Насправді ваш оператор хотів підійти набагато ближче до вольєру з воронами, я його відганяла, кажу, у мене ворони дичають, і ти туди не підеш. Тому так, я теж трохи агресивна. А є ще інші птахи, які агресують в період, коли їм потрібно захищати своїх діточок? Насправді, лише ворони проявляють таку агресію, яка може зашкодити людям, а я бачила, як і, наприклад, горобці нападають, і просто зграєю, і відганяють від гнізда. Тут не можна казати саме про напад, це територіальний захист гнізда, але найбільше шкоди можуть завдати саме вранові.
Слухайте, Марія, ну насправді у вас такий саунд там навколо, так? Ну і я під час, так. Що всі співають цей звук. Так, у нас тут і півень, і так. Можливо, це ще й, мабуть, ну, напевно, це ще корисно для людського вуха, так? Я вам хочу сказати, що я навіть проводила дослідницьку роботу з цього приводу. І ось генетично люди звикли тисячоліттями слухати спів птахів. Він заспокоює нервову систему, розслабляє після важкого трудового дня. Тому після роботи обов'язково всім гуляти в парку, слухати птахів і насолоджуватися їх красою. Це дуже корисно для нервової системи. Так, дякуємо вам, Марія. Це супер, я чекаю. Дякую, Микитюк, орнітолог. Вдячні. До побачення.